Вітаю, програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Вкотре говоримо про вибори. Це топ-тема жовтня. Думаємо, аналізуємо, кого обирати. Для цього в студії запрошуємо кандидатів, зокрема, сьогодні до Львівської міської ради. І сьогодні це представники політичної сили «Громадський рух народний контроль», зокрема, Павло Фіщук, який балотується у депутати до Львівської міської ради від міста Винники. Доброго дня. Так, і Андрій Ткачук, кандидат в депутати до Львівської міської ради, округ номер 20, це окреслимо для глядачів район вулиць Пасічна, Таджицька, Медової печери. Вітаю. Так, також від, ми сказали, громадський рух «Народний контроль». Насамперед, що нас цікавить, ми знаємо, що основний меседж цієї політичної сили – це впровадити кардинальні зміни в країні шляхом, щоб побороти насамперед корупцію. Для цього ваша політична сила розробила 7 таких основних напрямків антикорупційних. Мене цікавить зараз детальніше зупинитись на них і як можна їх практично втілити. Тому що одне діло – сказати, а друге діло – на практиці втілити і наскільки ці речі є необхідними. Отже, аналізуємо. Перший пункт плану – керівні посади в місті призначаються за відкритим конкурсом. Як це зробити і наскільки це необхідно? Андрію, можливо. Дивіться, яка ситуація. Нас зараз в країні після Революції Гідності дуже взяли великий план на реформування. Нинішній уряд на чолі з Яценюком дуже будує класну етикетку тієї цукерки, яку б хотіли отримати люди. А насправді ми не бачимо ніяких зрушень, тому що першопочаткова ланка будь-якої реформи – це є викорінення старої системи і корупції, як такої. Перший ж пункт, він є основний. На керівні посади, взагалі, на будь-які важливі питання, особливо де стосується коштів, це є міський бюджет, дороги, поліклініки, всі речі, які наповнюються з міського бюджету. А що таке міський бюджет? Це люди зазвичай думають, що це якась така абстрактна форма, от палена мана на небесне. Ні, це є наші з вами кошти, це є кошти платників податків. Це, як називається, в Штатах, Європі. Це ті кошти, які людина щомісяця сплачує до державного міського так. бюджету. Тому прозорий конкурс допоможе зрозуміти, хто ця людина, звідки вона, де вона взялася. Що це відразу, від початку. Тільки зареєструвалась людина, це висвітлити в ЗМІ, відкритий сайт, повністю біографія, повністю всі його попередні посади, чим він займався, відгуки з роботи, від мешканців. А хто тоді журі цього конкурсу? Громада. Розумієте, є призначення конкурсу. Є конкурс, є призначення посади. Воно ведеться і за цим має слідкувати громада. Ви пам'ятаєте, можливо, після Революції Гідності Комітет Майдану Львівщини і активісти з Майдану створили такий проект «Люстрація», де ми показували в відкритому ефірі, на відкритій площадці усіх нових конкурсантів на ті чи інші посади. Нам вдалося таким чином поставити на посаду головного керівника міліції міста, вже зараз область, Дмитра Захарів. Це доволі яскравий приклад того, що нам вдалося все-таки повпливати на це. Так, і такий метод має підійти до того, що оці всі посади, оці всі речі будуть лише призначатися відкрито. Люди зможуть прийти, зайти на сайт, проголосувати проти цього, написати відгук якийсь. Якщо бачить чиновники, ну, чоловік набрав 50 якихось коментарів, де про нього кажуть, що там вкрав, поганий, нічого не так, робить, байдикував. Зрозуміло, що це буде враховуватися. Пане Павло, чи антикорупційний план для Винник, міста Винники і для Львова чимось відрізняється? Чи засадничі положення однакові, але є певні нюанси, якщо такі є? Звичайно, основні положення, вони однакові як для Львова, для Винник, так і для всієї України. Так, понад 80% українців вважають основним злом наразі корупцію. І в Винниках вона набула особливо таких збочених форм, коли, скажімо так, я колишній член виконавчого комітету, завжди був протестував проти якихось таких зловживань. Саме, наприклад, приклад у нас був земельна ділянка, власником є дружина міського голови. Відповідно до конкурсу, на основі якого була куплена ця ділянка, там мав бути дитячий садок, басейн і будинки не більше 5 поверхів. Що робить міський голова разом з корпусом, зі своєю командою? Вони затверджують про будівництво 12 поверхівок, садочка взагалі забули про садочок, забули про інші соціальні об'єкти на цій ділянці.
і протягуються рішення такі, які потрібні владі. Тобто корупція там в Виниках – це приміське містечко, можливо, менше уваги до нього зі сторони ЗМІ західноукраїнських, центральних, менше уваги. І цим користається дуже міська влада. Як цього, який з пунктів антикорупційного плану передбачає унеможливлення саме таких речей? Ми, в першу чергу, ми привертаємо увагу громадськості, увагу ЗМІ до цих проблем. Тому що на сьогоднішній день правоохоронні органи не діють абсолютно. Тобто ми звертаємось в прокуратуру, в міліцію, вони кажуть, що у них немає повноважень. Коли у вас будуть повноваження, коли безпосередньо ваша команда буде мати можливість втілення антикорупційного плану, яким чином, який пункт унеможливить такі зловживання? Так, дякую. Кажіть. Для таких речей, щоб цього не сталося, є два пункти, які між собою є доволі спільними. Ну, а все ж про перший ми вже проговорили, це також є. Якщо ми поставимо відповідальну людину, яка є авторитетною в громаді, вона таке робити не буде. Є два пункти, другий і четвертий, які прописані про публічність усіх рішень влади і про прозорий онлайн-бюджет, де буде видно, куди і що рухається. Що означає публічність рішень влади? У мене є непоганий приклад, де в 2013 році, навіть дуже гарно розписано, 6 червня 2014 року до міської влади звернувся житель будинка на Пасічній, 73, архітектор, простий чоловік з політехніки, з пропозицією розмістити біля будинку на трьох вільних площадках дитячі майданчики. Mm-hmm. В 2005 році, я нагадаю, можливо, хто знає, не знає, що було прийнято рішення, що всі такі майданчики, всі такі вільні місця будуть забудовувати. Цілий місяць він отримує відписки від управління молоді і спорту, від департаментів, від тодішнього заступника мера Садового Олега Березюка про те, що так, всі ваші пропозиції враховані, вони будуть виставлятися на сесію міської ради. Та тут, трішечки пізніше, що доволі дуже цікаво, вже 26 червня, за 20 днів після того, як звернувся пан Косий цією пропозицією, звертається до міської ради пан Онищак, який просить цю ділянку під забудову. І йому одразу виділяють. Ніхто не розуміє, як. Але цей чоловік отримує цю ділянку під забудову. Незважаючи на те, що 20 днів канцелярія приймала і вела переписку з громадянином, який хоче зробити те, що задекларувала міська влада. Побудувати там дитячий майданчик, де є кошти в міському бюджеті. Це. Ось саме от такі речі – це яскравий приклад того, як зараз працює нинішня влада. Для чого антикорупційний план для міста? Для того, щоб ось цього не було. Для того, щоб рішення приймалися в користь громади, а не в користь певних бізнесменів, олігархів, які зараз також борються проти народного контролю, тому що ми викриваємо всі ці злодіяння. Ми назвали лише декілька пунктів, але вони один з одного випливають, скажімо так. Чи розраховували механізм втілення? Наскільки часу потрібно на це? Якщо ми зможемо отримати достатню кількість голосів і зможемо впливати на рішення в міській владі, чому ми йдемо зараз до влади, чому ми зараз просимо громаду підтримувати нас і маємо позитивні про нас думки, саме якщо ми наберемо достатню кількість, ми зможемо за рік-другий ввести ці плани. Якщо ми отримаємо мера Добродомова, який цей план розробив, і який вже все своє робоче, професійне життя проводить в боротьбі з корупцією, ми зможемо зрозуміти те, що в найближчий час, рік-два, і ми зможемо починати вводити цей план. Ну чомусь вдається Саакашвілі в Одесі щось робити? Нічого, виходить, так йому допомагають, йому зараз важко, але виходить. Коли він прийшов до влади в Грузії, йому треба було 2 роки, і в Грузії вийшло. Навіть є така книга, чому в Грузії вийшло. Не боялися там робити, там вигнали всіх. Взяли на роботу студентів, четвертокурсників в Міністерство юстиції, юристів. Четвертий курс, хлопці, ще молодші, ніж я. Але справились, зробили. Вони нічого навчилися, тому що я вважаю, що радше молодь навчиться і буде працювати відповідно, ніж старі чиновники перестануть красти. Павло, до вас запитання. Наскільки громадськість готова оці речі, весь цей план без допомоги громадськості, ну, є нічим. Наскільки громадськість ви відчуваєте, зокрема у Винниках, готова долучатись до процесів, готова допомагати, а не каже, ну, як ми звикли, ви політики, ви робіть, ми вас обрали, робіть. Наскільки буде підтримка громадськості? Ну, ми разом з командою Народного контролю все робимо для того, щоб перше проінформувати громадськість про ці проблеми, які є в місті, тому що це все йде тишком-нишком, відбувається, і громадськість навіть не знає про те, що робиться. І друге питання, таке враження, що у Винниках
у всій Україні відбулася революція гідності, а в Винниках вона так наче не торкнулася. Тому що є такі приклади, що колишній мер регіонал, верніше, теперішній мер, колишній регіонал керує містом. Секретар земельної комісії, який виділяє, по що ті всі зловживання, виділяють землі, це також колишній регіонал, балотується навіть, де на Західній Україні зустрічається кандидат від опозиційного блоку, балотується зараз, діючий секретар земельної комісії. Регіонали керують комісією, колишній заступник міського голови, теж представник партії регіонів, колишній, а тепер від відомої партії «Самопоміч» кандидат на мера, це колишній представник партії регіонів у виборчих комісіях, він був керівником по виділенню земель учасникам АТО, про що ми намагалися, частково нам вдалося це вивести це на публічну площину, виді, тому що у Винниках було на той момент 25 учасників АТО, а виділялося 70 за один раз ділянок. Тобто кому виділялися, жодної інформації нам намагалися не дати. Ну, ми це якось вивели на публічну площину, з цим боремося. І тому в першу чергу громадськість повинна усвідомити. Як ви очікуєте, чи вдасться вам після виборів краще впливати на перебіг цих процесів в позитивному напрямку, зокрема по Винниках, я маю на увазі? Скільки людей прийде, які будуть з вами однодумцями? Чи є небезпека, що прийдуть ті люди, про які зараз залишаються, як ви кажете, нічого не змінилось після революції? Звичайно, небезпека є, але команда народного контролю, у нас кандидат на міського голову Винник, це є активіст Майдан, керівник самооборони Винників Володимир Почаєвець, який майже два роки постійно активно допомагав армії. Так, тобто є багато кандидатів, яка зараз тільки включилась в виборчу агітацію, а тут ми бачимо, і люди бачать, люди це розуміють, що це людина, звичайно, яка вже... люди розуміють, що коли один активіст протягом всього часу він допомагав, приймав звернення, якимось чином реагував, допомагав мешканцям, і тут за місяць до виборів з'являються інші політичні сили, які розказують, як вони люблять Винники і інші. Тобто ми вважаємо, що громадськість це бачить. Також у нас є, до Винниківської міської ради є молода команда, де є фахові юристи, є підприємці, які готові, ну і є люди з досвідом старшого покоління, в яких в першу чергу є політична воля щось змінити. Вони хочуть, вони пройшли Майдан, Революцію Гідності, і в них змінилося всередині щось, і видно по їхніх очах, що вони хочуть змінити щось. І я, як представник, як кандидат до Львівської міської ради, буду в цьому у випадку проходження до міської ради допомагати дуже активно, чим зможуть. І громадськості не треба сидіти пасивно і казати, розуміти, що від їхньої волевиявлення залежить якраз ті зміни, які можуть відбутися, а можуть і не відбутися. Ну, розумієте, ця стратегія була як партії регіонів колишніх, так і зараз в Винниках, довести людей до віччя, щоб вони плюнули на все і не прийшли до апатії. Але ми людям пояснюємо, що від кожного голосу залежить від вибір і те, що буде далі відбуватись в місті. Андрію, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що у вас хороші рейтинги, безперечно, але команда мера, якого ми маємо зараз, міського голови, ну, з таким хорошим відсотком заходить у Львівську міську раду за останніми соціологічними дослідженнями. І це в основі йдуть ті чиновники, які зараз працюють в апараті, вони ще будуть депутатами. Тобто вони будуть рішення приймати і себе контролювати. Питання в тому, що люди цього наскільки не бачать. Наскільки вдасться, от я про що люди говорю. Люди цього не бачать, ніби є певний якийсь список, але є бренд. Ці вибори зроблені під бренд, є бренд самопомочі, є бренд садового. Люди дивляться на це все, і це є неправильно, тому що треба бачити свого кандидата в очі. Треба знати, що він робить в громаді. Ну, класно, людина, яка 5 років не змогла в своєму департаменті навести якусь роботу, яка 5 років просувала структурі, тепер вона йде в депутати міської ради, тому що в неї там все вдалося, можливо. Ну, як таке може бути? Керівники певних департаментів балотуються в Франківську. Керівник департаменту економіки, ну, у нас, напевно, в місті все шикарно з економічною політикою, якщо цей чоловік балотувався на вибори в Чернігові в 205 окрузі. Вся країна наслухала, що це таке. Ми зараз говоримо про якісь нові речі. З телебачення всі такі класні, всі так розповідають про те, як ми рухаємося в європейському напрямку. Так все чудово, а кожен раз, як падає дощ на вулиці Львова, ми бачимо, що ми в поколіна, ну, поки що в воді. Знаєте, до чого доводить нинішня влада. Знаєте, це є ганебно, і найбільш шкода, що до людей їх
обманюють. Їх обманюють за екраном телевізора. Давайте спробуємо зараз не говорити, там, який хтось поганий чи який хтось хороший. Як дати рекомендацію громадськості? Ось є, до прикладу, там, на кожному окрузі від кожної партії кандидат. Їх там скільки? 10 в основі там, приблизно. Як проаналізувати ці списки? Як зрозуміти, там, що не треба голосувати за того, хто тобі там чи кинув в скриньку свою поліграфічну продукцію? Як людям, чи голосувати за конкретний бренд, бо це зараз буде присутнє. Голосувати треба Як проаналізувати ці списки кандидатів, які йдуть по твоїм дуже опору? Просто проаналізувати, хоча б просто подумати про кожного з них, з цих людей, і згадати хоча б, чи вони хоч раз чули про цю людину до виборів. Наприклад, Народний контроль проводив свою роботу вже, напевно, рік, будучи простими журналістами, активістами, волонтерами в своїх округах. Я координатором був в Поличаківському районі. За той рік нам вдалося вибити з міського бюджету на ремонти декількох вулиць. Проконтролювати їх найголовніше, тому що зараз можуть кричати, та це було закладено. Так, 5 років закладаються кошти, але лише ось коли ми взяли камеру, прийшли до чиновника, стукнули по столі, каже, що ти пообіцяєш, ось і така-така сума, є на цю вулицю така сума, є на цю вулицю така сума. Воно буде робитися? Ну, він мусить сказати так, що буде, ми це контролюємо. Недавно нам вдалося з громадою вулиці Таджицька нарешті добитися того, щоб проклали нарешті асфальт, бруківку до дороги. Це все контроль був. Так, це був контроль, це був народний контроль. Так, людей з вулиці, тому що це є не лише партія, не лише один, другий чоловік, це є громада. Про що ми говоримо? Таких людей і оберуть. Тому я вважаю, що людина зробить свій вибір. Головне, щоб вона не розчарувалася і не продалася. Тому що ми зараз бачимо, що та сама гречка знову йде. Львів'яни, я завжди був переконаний, що львів'яни не продадуться. Вони свій голос не продадуть. Я переконаний, що буде так на цих виборах. Ви сподіваєтесь, навіть так скажете? Я вважаю, я переконаний, тому що, знаєте, є навіть на мене окрузі певні кандидати, які хлібом купляють людей. Ну нічого, нехай вкладуть кошти, нехай потратяться, якщо вони перед цим заробили і вважають, що зараз можуть вкласти пару десятків тисяч доларів. Ну мені цікаво, що він потім буде робити, якщо він зараз вкладе другий, один 10 тисяч, 20 тисяч доларів, для того, щоб попасти на посаду, яка не оплачується. Цікаво, чому чоловік туди йде. Можливо, свій бізнес захищати, чи ще якісь інтереси, але точно не громади. Павле, підсумуйте по винниках народним контролем. Вибори виборами, але є конкретні речі, які зроблені. Є те, чи за що можна бути гордим, скажімо так, що ось ми це зробили? Ну, коли ми почали дуже активно ще минулої осені висвітлювати ті речі, які робить чи не робить міська рада Винниківська, тобто що не, щороку одні гасла і звіт міського голови звучав так не про виконану роботу, а про те, що ми щось зробимо, і так 4 роки. Ми випустили газету, почали її людям розносити безкоштовно в кожну скриньку. Раптом після цього почалося дуже масово будівництво доріг в Винниках. Тобто кошти звідки знайшли? 5 років вони не знаходились, тепер вони знайшлися. Ми простимулювали. Так, вони побачили конкуренцію і почали, хоча ми це називаємо підкупом виборців напередодні, але принаймні за це, я думаю, мешканці будуть і нам вдячні за те, що, наприклад, район, є такі вулиця Кільцева в Винниках, де багатоповерхівки повністю, це якби раніше був електорат міського голови, він тепер повністю викладений бруківкою, проведене вуличне освітлення. Тобто, ну, наша заслуга, ми бачимо в тому, що ми про це говорили, почали доносити мешканцям, на це впливали на виконкомах, на сесіях, і після цього влада почала під нашим тиском діяти. Наскільки вдасться, тут йде контролююча функція і підштовхуюча влади, наскільки вдасться, якщо ви опиняєтесь у владі фахово тим людям молодим, які ось так завзято підходять до контролю, наскільки вдасться так само фахово виконувати, це вже буде їхня робота, вони вже мають самі себе контролювати? Розумієте, контролювати, це для того ми владу йдемо, щоб її контролювати зсередини, тому що треба брати на себе відповідальність. І зупиняти оці всі протиправні дії там, на початку, на сесіях, в комісіях, не дозволяти оцим цим речам прийматися. Ну, приймають вони бюджет, проходить тендер, виграє чомусь там компанія X, не компанія B, яка дає втричі більшу ціну, але нічого, хай вона працює, там буде відказ, значить, комусь. Це вже є корупція на самому тому прояві. От саме для того ми йдемо, щоб це зупинити. Щоб не потім це зупиняти на вулицях, не перекривати дороги, не постійні акції прямої дії, там може достатньо. Можливо, достатньо нам бігати по вулицях, розумієте, робити революцію щодня. Ми це бачимо щодня у Львові. Протестують під міською радою, під іншими виконавчими органами. Люди перекривають дороги через забудови. Ну, чому це стається? Тому що
немає людей фахових, які турбуються про громаду. Будемо сподіватися, що після виборів ці люди будуть. Так, будуть у радах, представлені, зокрема, на мерських кріслах також. Так. Львова і Винник, дякую за розмову і за вашу позицію. Нагадаю, ви дивились програму «В об'єктиві», але ми ще не завершуємо. У нас друга частина. Розкажемо вам, як проголосувати, щоб твій голос був зарахований, щоб ти міг обрати свого кандидата.